ще раз вітаємо усіх глядачів телеканалу «Правда» тут з новим 2021 роком. Як помітили, я знову на сцені сам, а це означає, що або я зачинив свою співведучу у гримерці, щоб мати більше часу на виступ, або вона готується до власного вокального виступу, що теж добре, і я прямо зараз можу сам її оголосити, поки вона готується. Тож, шановні пані та пан... А я вже тут. Ага, ти вже встиг. І переодягтись, підготуватись. Ти змінюєш наряди один за одним. Ти знаєш, от мені треба такі самі червоні шорти, і я буду тобі пасувати. Добре, поговоримо. Я піду їх поки шукати, а ти виступай. Запали тут сцену. Домовились. Снігом накриє нас, і будем танути. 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 Будем танути, снігом накриє нас, і будем танути.